На північному сході Австралії триває масштабна евакуація. Там понад тиждень не вщухають зливи, рівень води у морі піднявся на 2 метри. Підтопило перші поверхи будинків. Тисячі жителів міста Таунсвіл у Квінсленді залишилися без світла. Там не працюють школи та державні установи. Перекриті деякі траси. У двох районах оголосили надзвичайний стан.